Швидше за все. Російські пожежники показали момент вибуху на нафтобазі в Пролетарську. Вони приїжджали неподалік цистерни, коли та розгерметизувалась. Російські ЗМІ пишуть, що температура в епіцентрі сягала 1000 градусів за Цельсієм. Нині відомо про щонайменше 42 постраждалих пожежників з Ерефії. Саня, валім, отсюда валім! Бочка, швидше, на... Выходим, мы выходим!